нас є інформація, те, що ми вижимо без нього точно, без транша, якщо його не буде. Це перше. Треба, це хороша новина. Да. А якщо погана новина, говорити те, що дійсно затримка є зараз цього траншу, але нам весь час кажуть, що от зараз, зараз, завтра, післязавтра буде. Ми через тиждень. Але я думаю, що в нас насправді так багато країн. Нам треба бороти контрабанду, нормально адмініструвати податки, нам взагалі МВФ не потрібен. Тобто і за всіми макропоказниками, от я розкладав якраз з фінансовим аналітиком, він каже, що нам може бути важко насправді, якщо на осінь не буде траншу, але це не критично буде. Долар буде так само триматися на тому ж рівні, продукти не підуть вверх, це не головніше, тарифи не повинні збільшитися, тобто в принципі для людей нічого не зміниться. Соромно. Хоч ми і отримали від МВФ 2 мільярди 700 мільйонів, це лише допомога у боротьбі з наслідками пандемії, а не плата за наші успіхи у реформах. Ми стабільно провалюємо судову реформу та неефективно боремося з корупцією. Якщо і далі будемо ігнорувати вимоги МВФ, втратимо довіру інвесторів. А це додаткові витрати з бюджету або падіння гривні. Тарифи і ціни якраз від МВФ не залежать. Тут вирішує ринок. Такий популізм – просто сором. Реформ вже наробили. Освітню, пенсійну, що сьогодні пустив фонд пенсійний на 250 мільярдів гривень. Діра повністю. Школи закриваються, корупція шалена. Соромно. Послухати Шахова – усе погано і все пропало. Добре, що це лише страшилки. Дефіцит пенсійного фонду в рази менший – 21 мільярд 700 мільйонів і ще трохи більше 145 мільярдів – дотація з держбюджету на виплату пенсій за спецпрограмами. Освітня реформа має забезпечити якісну освіту, а не просто закривати школи. Адже в малих школах, де вчителі змушені викладати по декілька предметів, діти отримують нижчий рівень знань та гірше соціалізуються. Щодо корупції, просто нагадаємо, що НАБУ відкрило справу проти Шахова за недекларування маєтків і бізнесу його цивільною дружиною. Соромно. Або законопроекти, які поглиблюють розкол суспільства. Я маю на увазі, перш за все, так званий закон про корінні народи, який є продовженням мовного геноциду України. Соромно. Закон про корінні народи, як і закон про мову, спрямований на захист найбільш вразливих представників населення. Закон не скасовує ні статті Конституції про рівність усіх громадян та розвиток усіх етнічних меншин країни, ні закону про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, який забороняє дискримінацію за етнічною ознакою. А те, що народний депутат України говорить в унісон з Путіним – геноцид, розкол, розділення людей на сорти – це просто соромно. Вчора це був вже пік цинізму, коли вони вирішили Україну превратити в такі плантації вирощування коноплі. Соромно. Законопроєкт стосується саме медичного канабісу. За його обігом має бути контроль держави. Відпускати ліки будуть лише за електронним рецептом. Для вирощування канабісу підприємці повинні будуть отримати ліцензії та регулярно звітувати державному регулятору. Королевська зовсім забула, що легалізація канабісу дозволить важкохворим пацієнтам легально отримати ліки, які потрібні їм для нормального життя, та зменшить чорний ринок, де активно йде торгівля наркотиками. Соромно. Потребності населення повністю обезпечуються газом українського производства. Соромно. «Укргазвидобування», яке зобов'язане продавати газ саме населенню, добуває менше газу, ніж потрібно споживачам. 14 мільярдів кубічних метрів газу у 2020 році проти 18 мільярдів, які спожили населення, бюджетні організації та теплокомуненерго, які використовують газ для населення. Тому частину газу Україна купує в Європі та встановлює ціну за імпортним паритетом, аби компанії не купували газ за нижчими цінами для населення і не продавали промисловості за вищими. Та легше ж збрехати, ніж пояснювати це. Так, пане Дубінський? Соромно.